Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про історичні передумови святкування Дня захисника та захисниці України. У нас в гостях історик Станіслав Дуб. Станіслав Дуб – головний спеціаліст Південно-Східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Автор понад 30 наукових статей з історії української суспільно-політичної думки 19 століття та співавтор 7 підручників з історії України. У 2005-2019 роках керівник історичного клубу «Пошук» Національно-металургійної академії України. Провів майже 100 публічних лекцій з актуальних питань української історії. Хобі, подорожі та виноградарство. Пане Станіславе, вчергове радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, 14 жовтня – це декілька дат. Це для тих, хто віруюча людина є православною, це покрова Пресвятої Богородиці, це День українського козацтва, це створення ОПА. Нещодавно от почали святкувати День захисника, який потім став Днем захисника та захисниць України. От я пропоную почати нашу розмову все-таки з українського козацтва. От ваше бачення, можливо, десь таке глобальне питання, але тим не менше, ваше бачення як історика, яка роль українського козацтва періоду 16, 17, 18 століть у державотворчому процесі? Напевне, не можна, або принаймні дуже важко, назвати більш конструктивну силу, тим більше військову силу в історії України, яка б більше зробила для згуртування української нації, для утворення, зміцнення державних інституцій, для захисту України, як українське козацтво. І от, починаючи приблизно з того періоду, про який ми, який ви назвали, можливо, ще раніше, просто до того періоду нам бракує документальних підтверджень. Є офіційна дата 1492, якщо так, нічого не мінялось в нашому наративі. Так, то... так. Приблизно це перші згадки про українських козаків. Власне, про Запорозьке козацтво мова йде вже про заснування Першої Січі. Десь приблизно це середина 16 століття. Так ось і... Для козаків, от тут як пов'язана історія козацтва з історією релігійного свята Покрова. Справа в тому, що свято, я не буду до релігійного свята звертатися і дуже розлогою аналізувати, тим більше є фахівці для цього. Але ми в загальних рисах знаємо, що Православна Церква святкує цей день в зв'язку з тим, такий існує розповідь, повідка така, можливо, легенда, що в цей день, коли до Константинополя, столиці першої православної держави Візантії, найпотужнішої православної держави, підійшли загарбники, вони, жителі цього міста, молилися щиро, і Діва Марія своїм покровом, своїм захистила їх від ворога. Ворог просто не помітив. Тобто з'явився образ, так, як так, святкують. Так. І для козаків, які були в умовах постійної небезпеки, в них прижилася ця легенда. І це було для них найвеличніше свято, найбільш таке значне для них. І, мабуть, більша частина загалом всіх козацьких рад відбулася якраз в День Покрови. В День Покрови вирішувалися стратегічні питання. Як згадують іноземні джерела, французькі, зокрема, то вони говорять, що в
верхівку свою, кошових отаманів, козацьку старшину, обирали якраз в цей день. От, вважалося, що Діва Марія, вона сприятиме вдалому вибору. Тому ось так поріднилися, об'єдналися ці два свята, більш давні свято Покрови. І, це десь 10 століття, якщо я не помиляюсь. Так, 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 так. Ну, дехто серед дослідників, вибачте, відволікаюся, хто був ворогом, тоді різна точка зору, чи то були сарацини, чи то, можливо, навіть слов'яни були, які підійшли до... Але це в цьому контексті... Ну, в принципі, чому? Слов'ян тоді язичникам були у переважній більшості, так що тут нічого так, такого немає. Так, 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 так. То, можливо, навіть таке було. І для козаків це було визначним святом. Якраз вони з огляду на вплив Діви Марії, цих православних поглядів про те, що треба спасати своїх, рятувати своїх, що це місія козацтва. Ось така їхня, крім військової, гуманітарна місія, вона якраз пов'язана з цією легендою. І, можливо, офіційно свято українське козацтво в той день, що і День Покрови, воно святкується відносно недавно. Але ми знаємо, що для під впливом, очевидно, козаків і інші військові підрозділи. І ті військові підрозділи, які називали себе спадкоємцями козаків, але ну, безпосереднього генетичного зв'язку вони не мали, для них це свято мало велике значення. В нашому краї, до речі, на Січеславщині, відродження козацтва після Української революції 17-21 років, для людей старшого покоління це революція і гражданська війна в Україні, то от якраз вони теж приблизно посередині осені вони провели свої з'їзди у нас, в місті, в околицях Дніпра. Приблизно такі були збори на землях Запорозької Січі, що на схід від нашого міста, на історичній Січеславщині, в Добропіллі, в Бахмуті відбуваються чисельні з'їзди. Чому це так сталося? Очевидно, в пам'яті людей. Вони, лютнева революція була в лютому 17-го року, а відродження козацтва приблизно посередині активним, бурхливим стало. Отакі збори якраз приблизно 14 жовтня 17-го року. Тоді козацтво вже сучасне. Воно теж пов'язане з... його відродження, теж з осінніми подіями 14 жовтня. І указ президента в 1999 році, вибачте, помилився, в 1999 році про відновлення святкування Дня козацтва теж приурочена до 14 жовтня. 14 жовтня. Пане Станіславе, я хотів би трохи так повернутися до питання стосовно ролі козацтва у державотворенні, у державобудуванні. От, чи є вона все-таки от такою однозначною? Оскільки ми знаємо, що, скажімо, особливо це стосується, мабуть, вже 17 століття, початку 18-го, були, скажімо так, дуже потужні пропольські настрої в козацтві, були проросійські настрої в козацтві між собою, тобто були такі чвари, сварки, навіть був лівобережний гетьман, правобережний. От наскільки однозначною є роль козацтва з вашої точки зору? З моєї точки зору особистої, однозначно позитивна роль козацтва як явище. Як явище саме. Як явище. Тому що іншої конструктивної альтернативи, іншого борця, колективного борця за волю України, в ті часи в Україні просто-напросто не існувало. Не було такої свідомості ні в українських жителів міст, як зараз кажуть городян там, ні в українського селянства не було. Коли ми говоримо, я розумію, про що ви говорите, ви натякаєте, що були там помилки з боку Івана Сірка, коли українці, коли
втілювалися в життя от согласно? Я вам скажу, навіть не стільки помилки, да, от мені все-таки як журналіста по професії, так, хоча я історик за освітою, да, я тут не оцінюю, що от якась дія була помилкою, скажімо. Да? Угу. Тобто це оціночне судження. Да? Я просто констатую факт, що ну, були і проросійські, і пропольські сили. От, тобто не було однозначності. Іван Цірко, ну, скажімо, ставлення до кримських татар, до тієї ж Османської імперії відоме було. От, тобто, між собою козаки, да, от, можливо, навіть якісь були такі чвари, які переходили навіть у якісь, можливо, військові дії, да, одне проти одного. І от у цьому плані, да, от, чи можна розглядати козаків як єдиною силою, яка сприяла державотворенню України? Так, це була єдина сила. Були більш освічені стани в українському суспільстві. Наприклад, як поляки називали магнати, нащадки князів і так далі. Але вони дуже швидко полонізувалися. Була Українська Православна Церква. Але Українська Православна Церква після проголошення унії, вона на кілька десятиліть припинила своє існування. Хто займався відродженням Української Православної Церкви? Українське козацтво. Хто захищав українців постійно від ворогів, інколи укладаючи дійсно неправильні з точки зору сьогоднішнього моменту союзи? Але, розумієте, ми оцінюємо з точки зору сьогоднішнього моменту. Поставити себе в ту ситуацію, коли теж, наприклад, після смерті Богдана Хмельницького дуже мінлива ситуація, динамічно все змінюється. І усвідомити, хто є твій союзник, хто є твій ворог, це неможливо. В якийсь час якась група козаків, лідери, робили помилки. Ми говоримо зараз про лінію ось таку століть. Чи можемо генеральну що... лінію партії так, майже. Так, генеральна партія, лінія, загальна лінія. Загальна лінія, то знаєте, я тут, ну, звичайно, можна по-злому іронізувати, там, коливався там з лінією да, партії чи ні. Там, коливань впродовж століть не було. Були помилки в пошуку союзників, помічали на тих союзників. Були, звичайно, в козаків якісь середньовічні, можливо, упередження, як в усьому столітті. Людина 21 століття щось в поведінці козака 17 століття не розуміє, але між нами такий період там. І ми вже можемо зробити висновки. Зараз в даній ситуації, якщо у нас якісь життєві виклики кожного з нас, ми можемо зробити помилку і має пройти певний відтинок часу, аби ми зробили висновок. Я ж зробив не так. Так само було і з українським козацтвом. Козаки були фактично форпостом, який сприяв становленню і розвитку української освіти. Братські школи, вони виникали за підтримки козаків. Козаки сприяли книгодрукуванню, книговиданню. Культурно-просвітницька діяльність, що ми зараз називаємо, все це відбувалось під опікою, під омофором українського козацтва. І знову це якраз от, подобається це комусь нам, людям, секуляризованим, там, знаєте, таким 21 століття, що я говорю про церкву, можливо, хтось скаже, скільки можна. Ті люди були просякнуті релігійною ідеєю. І гуманізм, якщо в них був, поведінка якась гуманістична, то вона була продиктована якраз християнськими уявленнями. Він тільки християнський був. Зараз говорять про різні типи гуманізму, тоді їх існував тільки гуманізм один християнський. Пане Станіславе, в рамках нашого ефіру я хочу теми проговорити, тому одразу так перескакуємо до 20-го століття, до середини. Зокрема, до Другої світової війни, і знову ж таки, 14 жовтня, день створення Української повстанської армії, УПА. От, чи вірно вважати цю дату саме датою створення УПА? І от знову ж таки, як питання
Японії про козаків. Ваше бачення її ролі з одного боку у державотворенні, з іншого боку у Другій світовій війні. Це вже 42-й рік, зрозуміло, війна вже йде фактично 39-й, 40-й, 41-й. От ваше бачення української повстанської армії. Яке і оцінка? Про оцінку, так, як ви останнім задали, то я в кінці скажу. Так. Українська повстанська армія, її представники вважали офіційною датою створення якраз 14 жовтня 1942 року. Можливо, ця дата умовна. Знаєте, приблизно восени об'єдналися ці загони, і от вони вирішили, що якраз там вважають. Ні, ну да. Але воно, мені здається, досить умовним чому, да? Тобто 13-го числа ще немає армії, 14-го з'являється. Так, ну, так, за кілька так, годин так. Армія ж не з'являється. Я думаю, значною мірою це умовна дата. Але ті люди, які брали участь у створенні цієї армії, вважали, що це 14 жовтня 42 року. Це не вигадка істориків періоду Незалежної України, що підтверджується листівками періоду Другої світової війни, які видані УПА, і листівками перших років повоєнного періоду. Заклик до громадян України, до українців, відзначайте 14 жовтня, крім Покрови, ще день утворення УПА. В цей день створюються перші загони. І яким чином закликали? Були навіть інструкції, листівки. Ви можете зайти на сайт архіву Державного архіву Служби безпеки України і архіву визвольного руху. Там зберігаються ці листівки в електронному вигляді, їх можна подивитися, вони всі реально існують. Навіть інструкція, повторюю, як це святкувати, ми маємо вшановувати героїв, які полягли за волю України. Таким чином, тут цікавий момент, українська повстанська армія демонструвала свою тяглість, свій зв'язок із тими борцями за волю України, які існували до них з українським козацтвом. В листівках також говорилися про українське козацтво, тяглість така існує. Коли ми говоримо про роль Української повстанської армії в історії України, у Другій світовій війні, так, зокрема. Так, в Другій світовій війні. Звичайно, це була боротьба приречених. Подобається це комусь чи не подобається, моя власна думка. І ті люди, які боролися, лідери Української повстанської армії, вони, звичайно, розуміли, більшість із них, що перемогти такі надпотужні сили з одного боку СРСР, з іншого боку гітлерівська Німеччина, нереально. Але, тим не менше, українські націоналісти цю боротьбу вели. Ідеологічною основою в Українській повстанській армії була організація погляди, ідеологія, платформа організації українських націоналістів. Українські націоналісти були однією із перших сил, які почали боротьбу проти націонал-соціалізму, проти союзників фашизму. Ще в 1938 році українські націоналісти боролися проти в підрозділах Карпатської Січі проти регулярної армії Угорщини. Українська повстанська армія під час Другої світової війни показала силу українців, вона об'єднала українців, вона, подобається це комусь чи ні, вона захищала кожне українське село. Коли була, до чого, можливо, там по-різному ставляться історики, коли була міжетнічна боротьба на правобережній Україні, то, напевно, українські села захищала тільки Українська повстанська армія. Невідомо, немає випадків таких, щоб під час конфлікту
будемо відверто говорити, з польською меншиною на Волині, німці жодним чином, німецька окупаційна влада, вона відповідальна була за ті події. Вона не втручалася. Захищала місцеве українське населення тільки українська повстанська армія. Так само, як і прийшла радянська влада, нікому боронити було тільки, вибачте, тільки українська повстанська армія. Боротьба на два фронти. Ми будемо відверто, як східняки, часто ми ще не вирвали з себе Росію, і ми... Так, можете водички попити, а то... Так. Так, і ми розглядаємо Червону армію як наша армія. Для людей у нас, на нашій території, була потужна, надзвичайно потужна організація українських націоналістів, але дійсно, ви як історик знаєте, української повстанської армії не було. Пане Станіславе, заключна частина нашої розмови. Так. Можна по кожній з цих тем говорити не один ефір, так, але тим не менше часу у нас бракує. От новітнє свято, День захисників і захисниць України. Яка його історія? Історія... Для більшості свідомих українців вона є очевидною, вона є відомою. В 14-му році десь ця історія була спровокована якраз російською агресією, ворогом. Коли українців почали, тих, хто любили Україну, називати бандерівцями, українці звернулися своїми поглядами, а що ж таке УПА, хто представляє ці УПА. Українці, коли треба було об'єднуватися, вони звертаються до історії українського козацтва, виникають козацькі підрозділи, військові козаки захищали Майдан, перші, хто захищав Україну. Серед були ті, хто були націоналістами. І ось був такий, мабуть, запит в українців. Різних національностей, тут я маю на увазі свідомих громадян, для яких Україна є рідною державою. І тому активізується декомунізація. Люди хочуть відкинути від себе оце свято 23 февраля, мальчиків поздравлять. І тому президент, коли він проголосив, що давайте оберемо якийсь день, коли б це був День української війська, День українців, релігійне свято. Тут проблеми не було. Тому тільки 14 жовтня – це і День УПА, і День українського козацтва, і релігійне свято. І це день, коли от середина осені, коли починалась активізація ще в 13-му році українського патріотичного опозиційного руху. Все це збіглося. Президент сказав, що в 2015 році буде перший рік, коли ми відійдемо від 23 лютого і коли ми будемо святкувати українське свято єдине. Якщо дозволити два-три речення, від себе скажу, по яких святах там у нас ще зберігається під іншою назвою День інтернаціоналіста, його треба щось змінювати, ще якісь свята, до яких, можливо, є питання. Але це свято, воно якраз... Воно тільки розширюється своїми сенсами, розумієте? Зараз, аби вшанувати і тих жінок, які захищали Україну завжди, додали і захисниць. Ну так, це захисників. В цьому році, да, було захисників, так, додали захисниць. Я думаю, більшість не заперечуватиме, тому що серед тих, хто і на фронті, і є волонтерами, і в різний спосіб захищають Україну, є жінки. Тому це свято, воно унікальне, воно важливе, воно має бути, воно тільки може наповнюватися сенсами. Так, ну власне, от якби не було трагічного 2014 року, багато хто пам'ятає про нього, мабуть, не було б у всякому разі зараз би такого свята, можливо, в майбутньому було, але це гіпотетично. От і в цьому зв'язку, давайте згадаємо, це вже історія, як розгортались події у 2014 році. От я хотів би основні такі моменти виділити. От ваше бачення, як це було в Україні, як це було в Дніпрі. От що вам згадується? Що згадується як в Україні, як в Дніпрі?
Звичайно, це був час, це, мабуть, в кожного, в багатьох з нас, це був найважчий рік в житті. Це був, спочатку це був період на початку цього року, 14-го, що буде з Майданом. Ніхто не вірив, що буде така трагічна ситуація. Коли почалися очевидні перші вбивства, ми зрозуміли, що цю владу, що ця влада не має майбутнього в Україні, що це страшна людиноненависницька влада. Після цього якась надія, перемога Майдану, повалення пам'ятника Леніну, ми побачили, що ми вже розриваємо з радянським минулим, ми розриваємо з авторитаризмом, з тоталітаризмом цим радянським, ми розриваємо з оцими країнами, які тягнуть нас назад. Потім втрата Криму, знову якась починається період тривоги. Створення після втрати Криму фактичного вже, коли зайшли ці чоловічки і коли явно було, що українці не можуть протиставити нічого. Це для нас несподівано було. Після цього об'єднання сил українських. Ті, хто захищали ОДА нашу від тітушок, ще раніше в січні ті, хто були побиті, вони стали основою для добровольчих батальйонів. Більшість цих добровольчих батальйонів були в нашому місті. Наше місто показало, що вона українська. Батальйон «Дніпро-1». Так. Та і батальйон «Правий сектор», він фактично був тут створений. І батальйон «Донбас» був пов'язаний з нашим краєм. Всі, які ми називаємо батальйони, вони були пов'язані з нашим краєм. Отут поруч приміщення величезне було забите волонтерськими центрами. Всі дніпряни стали волонтерами, хто 5 гривень перевів, хто їздив на фронт. Потім трагедія під Іловайськом українських військ. І от коли вже восени це все зупинилось, наче перемовний процес. Волина у нас лишається? Так. І коли настає оце 14 жовтня і кажуть, можливо, це не ключовий момент, але представники влади сказали, що будемо святкувати в цей день свято захисників вітчизни з радянським минулим, ми рвемо. Це теж було такою надією для дніпрян. Ну і так, відповідний указ президента з'являється перше свято у 2015 році. Так. Пане Станіславе, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з істориком Станіславом Дубом. На все добре.